Погана ситуація. Що тут? 2 сутки тут стоїмо. Ми за цілий день навіть ні разу не продвинули машину. От 6 ранку ні разу, ні на один метр ми не продвинулися. Ні, такої очереди давно не було. Пройшли тиждень, вони ще почали ці очереди такі. 3-кілометрова жива черга. Водії понаставляли вантажні автомобілі у 2 колони. А це ускладнює рух для легкових автомобілів. У чому ми переконалися на власному досвіді. Умови отлічні. Поліція приходить і нас виганяє, тому що ми неправильно стоїмо. Бо тобто до мера обратитися або як, я не знаю до кого. Де нам стояти? Версія водіїв – затримка виникла через збільшення кількості білоруських та російських машин. Дозвола от Польща не дала Росії. От за це така ситуація. Тут російські машини є? Так, да, дуже багато. Дуже багато російських машин. Це скільки? Ну, половина в цій колійці то росіянин машин, російських машин. Офіційна відповідь про причину затору – ситуація з боку кордону. Черги значні, простоювання біля 3 суток, але в цьому питанні ми залежимо дуже від словацької сторони. У них буває так, що працює один рентген, який перевіряє, буває 2. От тому така ситуація. І потік хлинув сюди на цей напрямок. А наша сторона працює ритмічно і адекватно. У наступні 2 дні черги можуть ще збільшитися через те, що у сусідніх країнах у неділю вантажним автомобілям їздити заборонено.